Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Дніпро отримав вакцини проти коронавірусу Pfizer для дітей віком від 5 до 12 років. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. Відповідне щеплення дітей проходить за згодою батьків. Процедура вакцинації залишається незмінною. Дві обов'язкові дози та одна бустерна, яку роблять через 5 місяців після попередніх. А між першим та другим щепленням має пройти 21 день. В одному флаконі 10 доз вакцини. Тому нині лікарі збирають групи з відповідною кількістю дітей і проводять вакцинацію. І детальніше про це розповість сімейна лікарка пані Ніна. Дніпро отримало вакцину Pfizer для дітей від 5 років, від 5 до 12 років. І за згодою батьків ми можемо щеплювати тепер цю категорію дітей. До цього ми щеплювали дітей з 12 років. Вакциною також Pfizer. Процедура щеплення також складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через 5 місяців після повного курсу перших двох щеплень. Між першим та другим щепленням повинен пройти 21 день. Вакцина вона складається з 10 доз в одному флаконі, тому ми збираємо групу дітей з 10 осіб і тоді будемо щеплювати. Поки що, на жаль, ми ще не набрали цієї групи, тому чекаємо всіх охочих і оберемо один зручний день та зробимо вакцинацію. Повідомляємо батьків, сімейні лікарі в своїх чатах повідомляють, також реєстратура повідомляє, що в нас є така можливість. Всіх охочих чекаємо на вакцинацію. Виробник Pfizer також називається Comirnaty, але там доза речовини трошки менша, ніж для дорослих. Тому вона краще для від 5 до 12 років переноситься. Які побічні ефекти має така вакцина? Вони такі ж самі, як і у вакцини для дорослих. Це м'язовий біль, підвищення температури, біль в місці ін'єкції або загальна слабкість та нездужання перші 3 доби після вакцинації. Є досвід, по Україні є досвід, та всесвітній є досвід, тому що Україна вона трошки пізніше це робить, а у всьому світі є і Moderna, і Pfizer, і Janssen для дітей. Навіть вже виробляється вакцина від 6 місяців від народження від COVID. В Європі ще ні, але в США вже тестуються. За даними Всесвітньої організації здоров'я, вже є така інформація. Від 12 років вона вже більше року як дозволена. Так, по нашому центру, по місту пройшло багато вакцинованих дітей. І ця вакцинація була також обов'язкова для виїзду за кордон. Ця група дітей, вона більш охоче вакцинувалася. І зараз ми також спонукаємо підлітків на вакцинацію і на отримання бустерної дози від ковіду також. Ми активно так запрошуємо. Якщо це дитина, це за згодою батьків, звісно. В одному флаконі зберігається 10 доз. Щоб їх максимально реалізувати, нам потрібно 10 осіб в один день прищепити. Вакцина зберігається надійно, і як тільки ми будемо знати, що у нас є охочі, тоді ми її дістаємо та відкриваємо флакон. Вона є по всьому місцю, і в нашому центрі також є. І є вакцина і на першу дозу, і на другу дозу, щоб люди не переймалися через це. Як нині зберігають вакцину в умовах відключення електроенергії? Вакцина вона зберігається спочатку в холодильнику з дуже низькою температурою, потім, коли вже є потреба, вона зберігається в звичайному холодильнику. В центрі є, крім холодильників, є ще спеціальні бокси, які спеціально заморожуються та довго тримають температуру, як і в холодильнику, тому після закінчення роботи вся вакцина зберігається в боксах, далі на роботу, коли центр виходить, тоді по необхідності дістається. Тобто відключення світла, там переключення на генератори не впливають на зберігання вакцини. Будь-яка, і не тільки від ковіду, зберігається належним чином. Температурний контроль дуже строгий в центрі. На жаль, війна нас переключила на більш такі глибокі теми, але тема епідемії, вона нас не полишить. Цьогоріч більше себе проявляє грип, але ковід також є.
І ми не будемо забувати, скільки людей літнього віку постраждало або яких ми втратили через ковід. А носіями любого вірусу спершу являються діти, які легше переносять. І вакцинуючись, вакцинуючи наших дітей, ми будемо зберігати все ж здоров'я своїх близьких, своїх оточуючих. І якщо чувствуємо себе не дуже добре, якщо нам погано, перші дні хвороби, пам'ятайте, треба вдома знаходитись та не контактувати з масами. Омікрон, але є дані за новий штам, який називається Кракен. Ольга Голубовська його описала, та я бачила вже перші випадки по Україні, вже виявляються. Але лабораторні центри широкого загалу, вони не виявляють сам підтип. Тобто у нас виявляється як ковід, але який штам, у нас це треба до інших лабораторій звертатися, щоб виявити штам. Він швидше розповсюджується, але оскільки що його дуже не дослідили, не зрозуміло, які сильні побічні в нього ефекти чи не дуже. Він дуже схожий на омікрон, поки пишуть. Тобто він швидкий, але не дуже загрозливий. Спеціальні бокси для вакцини можуть зберігати низьку температуру до 3 діб. І детальніше про них розповість медсестра кабінету щеплення пані Тетяна. Термобокс, який тримає температуру від 2 до 8 градусів на протязі 3 суток. Закладається на дно холодові елементи, які виймаються з холодильника, з морозилки. Перед тим, як закладати холодові елементи, їх на протязі 1 години розморожують, щоб був конденсат, водичка трошки, тобі ж льод і вода. Закладається низ, закладаються бока, потім всередину кладеться вакцина і зверху також накладаються холодові елементи. Він закривається щільно і тримає температуру до 3 суток. Від 2 до 8 градусів. Вакцина тримається при температурі плюс 2, плюс 8. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У 10 школах Дніпра організували місця, де мешканці можуть приготувати їжу під час довготривалого відключення світла. Таку ініціативу запровадили в тих районах, де в більшості будинках є електроплити. Тож дніпряни можуть завітати до цих 10 шкіл та зварити, наприклад, суп, кашу, приготувати щось для дітей. Говорить заступниця міського голови Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко. У 137-му навчально-виховному комплексі на випадок блекауту, на випадок часу більше ніж 8 годин відключення світла, буде працювати в цій школі харчоблок і електричні плити, які дозволять мешканцям міста приготувати швидку їжу, зігріти собі кип'яток, якщо потрібно, і тут підзарядити також гаджети і поспілкуватися. Всім необхідним школа забезпечена. Супи швидкого приготування, дитячі супики овочеві теж готуються не більше там 30 хвилин. Ті ж самі макаронні вироби, ми говоримо про ті ж сосиски. Тобто те, що не потребує довготривалого часу перебування на харчоблоці, адже розуміємо, що коли навкруги одної школи знаходиться більш ніж 30 будинків і до 300 сімей, які повинні прийти і скористатися таким, то ми не можемо там затримуватися, наприклад, для приготування борщу. Тому це може бути от така швидко приготована страва. Також ми будемо турбуватися про те, щоб там постійно був кип'яток, щоб люди могли собі чи в термоси, чи в якісь інші ємності набрати гарячої води для того, щоб її донести додому і вже вдома її споживати там з термосу. В 10 школах міста було розміщено генератори відповідної напруги, які дозволяють включити на харчоблоках електроплити для приготування швидкої їжі містянам. Це було пов'язано з тим, що більш ніж у 6 районах у нас є від 70 до 30 будинків, які живляться тільки за електропостачанням, немає газопостачання, і на випадок того, як 8 годин або більше немає світла, люди не залишаться без можливості приготувати собі їжу, підігріти страви і так далі. Тому в кожній школі, яка знаходиться поряд, наші містяни знають, в яких школах це розміщено, можна туди приходити і користуватися. Ще раз наголошую, працюють чергові, ці чергові будуть працювати цілодобово, але такий генератор вмикається тільки тоді, якщо світло пропадає.
пропадає на більш ніж 8 годин. У нас немає електричних будинків, тільки на жилмасиві Западний і жилмасив Придніпровська. Так, у всіх районах – Шевченківському, Соборному, АНД районі, Індустріальному – скрізь такі скупчення цих будинків є. Це будинки понад 12 поверхів. Прийти та приготувати їжу дніпряни можуть, якщо світло відсутнє понад 8 годин або ж у разі блекауту чи аварійної ситуації. Адреси шкіл, в яких є харчоблок з генераторами, можна подивитися на сайті міської ради. Так, в Чичиловському районі це навчально-виховний комплекс номер 120 та гімназія номер 2. В Соборному районі навчально-виховний комплекс номер 111. Середня школа номер 140 та навчально-виховний комплекс 130, а в Амур-Ніжньодніпровському районі навчально-виховний комплекс 131. В Індустріальному районі середня школа номер 63, в Шевченківському районі навчально-виховний комплекс 137, а також навчально-виховний комплекс номер 61. А в Новокодацькому районі це середня школа номер 97. Саме в цих навчальних закладах працюватимуть харчоблоки, які мають генератори, тож до них можна приходити і готувати там їжу. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі працюють штаби допомоги постраждалим 14 січня внаслідок російського ракетного обстрілу. Там можна подати документи на отримання матеріальної допомоги як від міста, так і грошові виплати від ООН. Місто виплачує три види матеріальної допомоги – на відшкодування збитків, завданих житлу, на лікування постраждалим, а також сім'ям загиблих. Також постраждалим надають одноразову грошову виплату від продовольчої програми ООН. Йдеться про 6660 гривень на кожного члена сім'ї. Говорить начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради Ірина Максименко. У штабі допомоги постраждалим від ракетного обстрілу 14.01 тут приймає департамент соціальної політики. Ми приймаємо на три види допомоги заяви і документи у людей. Це допомога на відновлення житла, на відновлення здоров'я і сім'ям, в кого, на жаль, загиблі є під час цього ракетного обстрілу. Також ми тут співпрацюємо з нашими партнерами. Це допомога продовольча програма від ООН. Вони зголосилися відразу, відреагували і хочуть дуже допомогти мешканцям цього 118-го будинку. Кожен, хто зареєстрований або має договір оренди, або зареєстрований тут як внутрішньо переміщена особа у цьому будинку, може звернутися за допомогою від ООН. Допомога складає 6660 гривень. Вона сплачується разово на кожного члена сім'ї, хто зареєстрований або за договором, або за пропискою, або має право власності на це житло і навіть не зареєстрований у цьому домі. Тому допомога надається кожного дня. Ми приймаємо, спеціалісти управління допомагають реєструватись. Бажаючих дуже багато, реєстрація йде досить добре. У нас вистачить потужності, ми до всього готові, будемо допомагати людям стільки, скільки потрібно. На матеріальну допомогу прийнято вже 162 пакети документів. Люди будуть отримувати допомогу після того, як буде проведення обстеження і видано технічний акт про руйнацію будинку. Ми одразу розпочнемо виплату допомог. Також ми прийняли вже 35 пакетів документів на відновлення здоров'я від людей і є в нас пакети документів по загиблим. Є сім'ї, які не зареєстровані у цьому будинку, люди загиблі були випадково, опинились біля цього будинку і, на жаль, загиблі. Таким родинам місто також допомагає. Людина подає заяву, обов'язково це повинен бути або власник, або орендодавець, тобто офіційно представник квартири, яка постраждала.
приймаємо документи, приймаємо паспорт-код, приймаємо право власності і очікуємо акт технічної експертизи, який надасть нам право на виплату допомоги. Максимально спрощено пакет документів. Від ООН людина приходить з паспортом, кодом, з телефоном і будь-яким підтвердженням, що вона має відношення до цього 118-го будинку. Все дуже просто, одразу реєструється і людина очікує смс-повідомлення про одержання коштів. Відновленням документів займається адміністрація Соборного району, але ми знаходимо будь-який спосіб допомогти людині одразу. Тобто можемо прийняти копію паспорта, копію кода. Якщо людина працює на роботі, обов'язково є її копія паспорта, її копія кода. Якщо навчається в навчальному закладі, також є копії її документів. Тобто йдемо на зустріч людині у будь-якому випадку. У нас є реєстр мешканців міста Дніпра. У реєстрі ми також можемо подивитись, хто зареєстрований за вказаною квартирою і також прийняти це як документ. Один з постраждалих під час ракетного удару – пан Леонід. Він мешкає в будинку поряд з епіцентром ракетної атаки. В нього ударною хвилею вибило вікна. Пропоную його послухати. Мене звати Леонід Аврутін. Я проживаю в будинку 120, набережна Перемоги. Під час цього прильоту був вдома. Я був в цій кімнаті. У мене вікна виходять на 118 будинок. Винесло всі вікла в хаті. Рамою трошки пошкодило спину, але всі живі, більш-менш. Так що на відшкодування втраченої. Штаби допомоги працюють у Дніпрі у навчально-виховному комплексі номер 66 та в адміністрації Соборного району. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре! Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.